Неодноразово фракція Народного фронту говорила про те, що зараз в засобах масової інформації існує певна атака на уряд, на прем'єр-міністра, на президента, на їхні команди для того, щоб розхитати ситуацію в Україні, для того, щоб добитися позачергових парламентських виборів, а потім і президентських виборів, і щоб повернути Україну з її шляху до Європи назад до Росії. Але сьогодні ми почули заяву пана Томенка про пропутінський уряд. Це нечуваний цинізм, помножений на те, що цей депутат є членом правлячої коаліції. Це сказано про уряд, який в умовах розв'язаної Путіном війни утримав країну. Це про те уряд, який від руського мира послідовно веде Україну до Європи, до європейського майбутнього. Такі заяви, які сьогодні лунають в залі, можуть робити лише люди, які працюють проти своєї країни, які працюють якраз на Путіна. Адже саме цей уряд став кісткою в горлі у Путіна, коли він намагався проковтнути Україну. Це уряд з нуля, майже з мінуса, неймовірно стислі терміни відновив українську армію, забезпечив її всім необхідним. Сьогодні виділяється понад 5% валового внутрішнього продукту на фінансування обороноздатності нашої країни. Наша армія вже не гола і боса, якою вона була минулий рік. Одягнена, озброєна і сильна. І тепер Путін і Росія розуміють, що наступ неможливий на Україну. Вони отримують гідний відсіч від наших Збройних сил. Це перший уряд, який нарешті здолав монополію Російської Федерації на поставки енергоносіїв в Україну. Частка енергоресурсів в українському імпорті з Російської Федерації у першому півріччі впала до 44%. А сьогодні, в 10-й годині ранку, ми почули, що Росія припинила постачання газу на Україні. Не тому, що ми не дали гроші, а тому, що нам він не потрібен. Ми закачали 17 мільярдів кубів в наші газотранспортні сховища і, завдячуючи позиції наших західних партнерів, отримуємо газ по реверсу Західної Європи. Хіба проросійському, пропутінському уряду припинили би поставки газу і вугілля з Росії, коли давали навіть без предоплат? Хіба пропутінському уряду би не зупинили сьогодні поставку газу? Думаю, що ні. Уряд Яценюка максимально наблизив Україну до безвізового режиму з ЄС. Минулого пленарного тижня ми проголосували всі законопроекти і готові відзвітувати перед Європою про виконання плану щодо лібералізації візового режиму. Впевнений, що моніторинга місія ЄС підтвердить те, що домашнє завдання урядом Яценюка виконано. Смішно чути слова від людини, яка, попрацювавши в уряді, запам'яталася лише те, що водила на ковзанярку чиновників. А тому, Микола Володимирович, ваша риторика нагадує слова опозиційного блоку. Чи ви вже вийшли з коаліції і приєдналися до цієї групи? Тому я ще раз закликаю всіх членів коаліції зібратися у президента за участь прем'єр-міністром, головою Верховної Ради, обговорити питання переформатування уряду, питання впровадження таких необхідних реформ, за які всі ми відповідальні, заслухати звіт кожного міністра, якого делегували всі фракції коаліції, про те, що він зробив в цьому уряді, а потім приймати питання про майбутні дії уряду, про майбутні реформи і про майбутню співпрацю з МВФ. Дякую.